Сьогодні ми поговоримо про навчання в Польщі для студентів. І про свій досвід розповість наша гостя. Представтеся, будь ласка. Мене звати Марія Мерешко, мені 19 років, я з Дніпра і зараз є студенткою на політехніці Świętokrzyskiej. А який керунок? Закінчую вже другий рік логістики. Студія у мене стаціонарна, тобто я кожен день ходжу на пари і потім планую на магістра. Отже, перше питання. Чи задоволені ви вибором інституту? Да, загалом я дуже задоволена, оскільки я сама з Дніпра, то я подавала документи через польську громаду в своєму місті. Вони давали на вибір декілька університетів. Ось я вибрала для себе Кельце. Мені здалося, що для першого переїзду це гарне місто, не замале, не завелике, доволі комфортне. Тому якось мій вибір пав на Кельце. Загалом університет мені подобається. До викладачів ніяких зауважень в мене немає. Перепрошую, а у викладачів є якісь особливі такі вимоги до українських студентів чи особливе ставлення? Помічали щось таке? Я не можу сказати, що якесь особливе ставлення було. Якщо ви нормально знаєте мову, або принаймні прагнете вивчати і якось інтегруватися, то мені здається, що проблем не має бути. Можливо, якісь викладачі, які якось скептично налаштовані, але мені здається, що це більше до всіх студентів. Немає якогось відокремлення, що ось таке ставлення тільки з українцями погане. Зрозуміло, дякую. Це дуже позитивна така інформація. Чи важко вчитися? Мені важко. Я відмінниця. Мені треба, щоб все було відмінно, щоб все було чудово, ідеально, тому для мене важко. Я ще отримую стипендію ректорську, тобто середній бал у мене високий, і я намагаюся триматися, щоб не втратити цю стипендію. Стипендія теж доволі висока, тобто є три рівня стипендії. Ось я отримую, на жаль, найнижчий, але все одно отримую 900 злотих в місяць. Це за який середній бал? Від 4, але треба у мене був 4,25, тобто це доволі складно. А наступний рівень який? Наступний від 4,5 – це 1200, а від 4,75 – 1500 злотих в місяць отримуєш. Якщо це було через цю громаду, то тут вже в Кельцях яка була система? Як відбувався вступ, подача документів? Вони пропонують вступ, документи плюс курси польської. Тобто я вибрала поступати через громаду, тому що я розуміла, що на зараз в мене немає такої можливості здати Б1, офіційний екзамен. Тому вони співпрацюють з різними університетами і надають змогу поступати через їхній внутрішній екзамен польської мови. Тому я вчила її. На початку 11 класу я вже серйозно почала займатися, тобто там і розмовна була, і граматика. Займалась я по 4 години на тиждень, доволі серйозно. І в кінці вже я здала їх внутрішній екзамен, і з цим екзаменом вони вже самі подавали від мого імені документи на вступ в університет.
Зрозуміло, дякую. Тобто ви самі там не закладали оцей електронний кабінет, Закладала, оці всі речі? перевіряла всі статуси, але Ага. якби мою справу вела громада. Зрозуміло, добре, дякую. І тоді таке питання. Чи важко було. Я так розумію, що ви до вступу жили в Дніпрі, так? Приїхали в Кельце вже суто як вступили? Чи У як? мене була така ситуація, що я на початку війни виїхала, проживала я біля Познані. Там я пішла в ліцей фізико-математичний, закінчила там першу класу і потім вирішила повернутися. І вже на початку 11 класу я вже серйозно займалася польською мовою, я вже зайнялася цим вступом, тобто у мене була ціль, якби основна ціль мого переїзду – це було навчання. Тобто я саме для цього мені треба було вибрати якусь гідну спеціальність для вступу, щоб я могла потім працювати за нею. Чи відчуваєте ви, що коли закінчите навчання, зможете влаштуватися за своєю спеціальністю? Мені здається, так, насправді. Так? Я до сьогодні я не жалкую, що я вибрала саме спеціальність логістика, тому що я добре закінчила школу, тому в мене якби було багато можливостей для вступу, але ось тато далекобійник, він мені порекомендував логістику, і я погодилась, тому що мені здається, що якщо ти вибираєш політехнічний університет, то це більш цінна освіта, ніж, наприклад, у класичному університеті. Ти завжди можеш знайти собі роботу, ти не будеш сидіти без діла, це не для корочки. І мені здається, що так, треба буде. Бажаю успіхів. Дякую. І тут таке питання, що можете порадити тим, хто зараз шукає свою стежку подальшу, закінчує школу і обирає вуз? Це таке складне питання, тому що я особисто до кінця травня я ще не знала, що я виберу. А як ви обирали? Тато порадив. Тато порадив. Я взагалі всі варіанти розглядала вже. І на даний момент я ще навчаюсь в Україні теж, в Дніпровській політехніці. Я теж вибрала собі спеціальність логістика, транспортні технології. Я ще навчаюсь там. Не знаю, навіщо мені одна спеціальність. В двох інститутах. Нехай буде, скажімо. Але як? Це ж складно. Складно, але я стараюсь, не завжди я виходжу на ці пари онлайн, тобто там навчання онлайн, дистанційне, сесія теж онлайн, тому з цим проблем немає. Але, звичайно, у мене найбільший фокус саме на навчання тут у Польщі, а вже якби я не претендую там на якісь великі знання, на якийсь великий бал, моя основна ціль тут – це навчання саме в Польщі. Угу. А таке питання, чи багато українців навчається на вашій спеціальності, наприклад? В політехніці це одна із так би мовити, бажаніших спеціальностей. Багато українців вступає, але проблема така, що більшість знаходиться в цій бульбашці, тобто вони спілкуються лише з українцями, вони ніяк не соціалізуються, вони ніяк не інтегруються в суспільство, тобто у них немає такого ні бажання, можливо. І для цього складно. Тому багато українців пішло вже після першого семестру, після другого семестру. Багато вже не навчалися. Залишилися, так би мовити, найсильніші. Ті, хто якось намагаються, принаймні, навчатися, розвиватися, якось вчити мову, тому що система навчання така, що вибираєш собі керунок, і наприклад, є 10
близько 10 предметів, і або ти їх залічуєш, або ні. Тобто, якщо не залічуєш, ти за кожен предмет можеш отримати якусь відповідну кількість пунктів. Якщо ти його не залічуєш, тобто пороговий бал не проходиш, тебе відраховують, або можна буде взяти академвідпустку. За цей час всі предмети, ну, принаймні більшість для порігу закрити і перейти на наступний семестр. Тобто, як в Україні, що якщо, наприклад, не закрив якийсь один предмет, то якби тебе не відрахують. Але якщо це буде менше від порогового, то тоді вже з цим будуть проблеми. Але добре теж тим, що під час сесії у тебе не одна спроба, не дві. В більшості випадків це 3 спроби подіянча до екзаміну, до залічення. Тому не так стресово, можна сказати, коли «ой, я там не здав предмет за першим разом, то що ж мені робити, невже відрахують?» Ні, не відрахують, але якби треба закривати, тому що не закриєш відповідну кількість предметів, все, якби ти не переходиш на семестр наступний. Угу, зрозуміло. А як в гуртожитку? Ви живете в гуртожитку, так? Так, да, я живу в гуртожитку, мені дуже пощастило, я живу з полькою, тому маю змогу практикувати мову якось на якомусь побутовому рівні. Я живу в Протоні, тобто на території політехніці стоїть 6 гуртожитків, 2 з яких відносяться до технікуму, а 4 займає політехніка. І вони пропонують 2-особові покої і 1-особове. І в кожній кімнаті є свій душ, тобто своя ванна кімната, є холодильник, якісь базові речі там є. Особисто моя кімната і моя общага, вони зовсім недавно зробили ремонт, тобто все нове, всі меблі, все чудово. Мені дуже подобається кухня, звичайно, на етажі. Є пралка, сушарки, тобто всі удобства присутні. Ясно, дякую. Можливо, є щось, що ви хотіли би розказати, про що я не запитала? Мені хочеться побажати, напевно, що якщо ви вже вирішили переїхати, ви вирішили поступати, то не треба сидіти якби в цій бульбашці мильній. Треба інтегруватися, треба, навіть якщо ви не знаєте добре польської, треба все одно спілкуватися зі своїми одногрупниками, наприклад, там, з гуртожитку, якщо є хтось. Тобто дуже погана, як на мене, ідея сидіти якби, і нічого не робити. Дуже багато знаю прикладів, коли людина вже 5-й рік навчається, якби живе і навчається у Польщі, але вона зовсім не знає мову, тому що, можливо, в неї не було такої цілі зосередитись на цьому, якось вчити, розвиватися. Тому якби те, що маємо, 4 роки навчання, життя в Польщі, зовсім без нічого, тобто ніяк. Складно, мабуть, не вивчити мову, навчаючись, як вона може сприймати інформацію? Просто, можливо, на розмовному рівні мається на увазі, що вона не вміє говорити. Але як вона сприймає лекції, інформацію ніяк. На лекції? Тобто людина, наприклад, не ходить на лекції, в сесії якось списує, можливо, здає це за останнім разом. Угу. І висновку якось виходить так, що знань немає, розуміння мови немає, якихось цілей, що робити після отримання освіти, теж немає.
і що робити, відповідно, теж. Тобто, якось, я не думаю, що з таким рівнем, наприклад, можна отримати диплом, тобто закінчити повністю. Навіть якщо й отримати диплом, то потім ця Ніяк. людина має якось роботу знайти. Ну, і не знайде якось вона. себе знайти в тій роботі. Не знайде. Тому треба, якщо навіть складно, якщо не виходить, якщо кажуть не розумім, то треба пробувати. Треба спілкуватися, тому що якщо це не зробити зараз, то потім буде набагато більш складно. Зрозуміло. Дякую вам дуже Дякую вам. за зустріч. Бажаю успіхів. Дякую.